Рада дуже вас всіх бачити знову. І рада, що наш колектив тепло поповнився новими членами і членкинями. Всі ми живемо з вами в колективах, навчальних, трудових і так далі. І знаємо, що час від часу можуть виникати певні проблеми, труднощі, так, які можна долати в різні способи. Ну, можна долати там за допомогою новорічних корпоративів, і не тільки новорічних, і інших. Я б хотіла, я, звісно, підготувала лекцію щодо цього, щодо цієї теми, але, якщо чесно, хотіла не стільки прочитати лекцію, як поділитися досвідом застосування соціометрії в навчальних колективах. Ви всі навчаєтеся в школах, от, такий досвід, якби, був у мене і в вузах, і в школах, от, наприклад, і школи принесла вам також приклад. От. Але поки що все ж таки декілька слів взагалі про історію методу, який лежить в основі. Це метод соціометрії, автор якої Джакобо Морено, ви можете знайти Якобо Морено в деяких підручниках, це американський психолог і психіатр. От, які, власне кажучи, зосередили свою увагу на дослідженні малих соціальних груп. І з точки зору не просто їхньої зовнішньої структури, так? А з точки зору внутрішніх взаємозв'язків. Так? Що, власне кажучи, ми можемо вважати малими соціальними групами? У вас є якісь версії? Є поняття велика соціальна група, так, то є маленька. Ну, ми зараз і була соціальна група. Ну, може, велика це як національність, наприклад. Ну, так. Так, як означають великі групи, їх об'єднує якась спільна риса. Іноді навіть та, яку там, вони, наприклад, не усвідомлюють. Так? Тобто ми можемо штучно цю рису придумати, наприклад, рівень доходів від до, наприклад, і об'єднати цих людей штучно. Так? Але, ну, як правило, це етнічні там ознаки. Да, люди між собою можуть бути навіть незнайомими, їх об'єднує спільність їх інтересів гіпотетична, виходячи з того, що вони мають таку спільну рису. От, малими соціальними групами психології вважають групу навіть кількісно визначено там 7 плюс-мінус 2. Чому? Тому що саме в цій групі працює якби закон групової взаємодії та групової динаміки. Якщо група стає більшою, то що відбувається? Ви помічали на якихось заходах, на ваших там днях народження, чи ви десь ходили в гості. От якщо група більше 9 людей, ви запросили надто багато гостей. Що відбувається? Розпадається на більш-менші групи під структури, це абсолютно нормально. Так? Тобто це таке психологічне визначення. Тут у нас мова більше лежить ближче до соціальної психології і соціології. Так? Тобто, малою групою ми називаємо ту групу, де індивіди безпосередньо не тільки знайомі, а ще й взаємодіють між собою. Так? От, тобто, ну, тут в мене визначені написано, що це один з видів опитування, хоча насправді тут можуть долучатися і інші методи збору інформації, так, які, власне кажучи, спрямовані визначити структуру відносин між представниками цієї спільноти, цієї групи. Так? Тобто це може бути аналіз їхніх контактів, там, і аналіз, можливо, навіть контактів там, в соцмережах і так далі, яких документальних джерел тощо. От. Які основні класи дослідницьких завдань вирішує у нас соціометрія? І, до речі кажучи, на основі соціометрії на сьогодні ще розвинені методи сільського аналізу. І у нас на кафедрі Юрій Борисович Савєєв викладає також методи сіткового аналізу, де вже об'єктами є, власне, можуть бути і не тільки індивіди, а й інші об'єкти, навіть окремі колективи, і також це і аналіз соцмереж. От, тобто, оскільки ми сьогодні більш все ж таки зосереджені на колективі, на маленьких групах, поглянемо на це. Значить, по-перше, це дослідження позицій соціальних ролей окремих членів групи, так? А ви знаєте, що можуть бути як формальні лідери, так і неформальні, так? Іноді людина, яка призначена формальним лідером, раптом може виявити свою нездатність керувати колективом, так? І це одна із таких
основ для того, щоб застосуватися у цьому трію, виявити неформальних лідерів і якимсь чином переглянути систему взаємодії між членами. Можуть бути навпаки так звані ізгої, відвернуті члени колективу, тобто ті, з якими менше спілкуються, там, які не виявляють такої щільної взаємодії з іншими представниками. Так? Також метод дозволяє виявити структурні і локальні властивості групи, тобто міри центральності, тобто хто є ядром групи, хто складає ядро групи, престижність окремих підрозділів, окремих членів групи і так далі. От. Дослідження загальних характеристик функціонування загалом групи, наскільки вона там щільна, конфліктна, наскільки тісною є взаємодія і наскільки взаємними є стосунки у людей. От. І також вивчення зв'язків між структурою мережі, це вже стосується безпосередньо аналізу мереж, та властивостями окремих її елементів. Так? Загалом. От. Сьогодні більше поговоримо саме про соціометричне опитування і можна, скажімо, виокремити певні такі вимоги до його проведення. Так? Як ми вже з вами сказали, що визначили, що малою групою ми вважаємо групу людей, які знайомі і безпосередньо взаємодіють між собою. Так? Тобто тут іще є одне визначення, що ці групи мають вже для того, щоб склалися певні стосунки, так, у них має бути досвід взаємодії одного з одним. Вони мають знати всіх членів групи добре. Так? От. І ось тут я би хочу навести такий приклад. Колись в іншому вузі так, мені довелося читати, викладати курс, в межах якого ми розглядали соціометрію, на першому курсі, другому семестрі. От, ми провели соціометричну процедуру зі студентами. Значить, у нас там були різні критерії, в результаті чого ми визначили, хто найкраще підходить на роль там, старости, потім там були профорг, як же називалося ще, культ, типу, тут масовік, да, російською мовою. І після цього ці результати обговорили ще із куратором курсу, і куратор сказав, боже, де ж ви були на початку першого курсу. Я кажу, вибачте, на початку першого курсу студенти ще не були знайомі між собою, і ми її не могли проводити. Але там хоча б півроку пройшло. Тобто це самий-самий такий необхідний мінімум, за який люди вже там придивляються один до одного, знають, що один від одного очікувати і так далі. От, тобто, але оптимально, щоб цей колектив існував не менше як 1.5-2 роки. Так? От. Ну, тут написано не менш 3 місяців, ну, принаймні півроку найкраще. От. Так само розмір групи повинен давати її членам можливість активного безпосереднього спілкування. От саме тому ось навчальні колективи найкраще підходять, тому що вони там коливаються від 20 до 30 осіб, ну, бувають і менші. От, і, тобто, якщо набагато більше, тут вже, ну, менш тісні отакі безпосередні контакти. Так, вони можуть бути знайомі з якимись із членами групи, але немає такої близькості. От, безпосередньо щодо запитань, так? Тому що соціометрична процедура вона передбачає так само складання опитувальника. І питання мають бути, по-перше, зрозумілі всім членам групи, так? І кожне запитання вже являє собою критерій. Так, так, наприклад, ось приклад наведу, я потім вам ці анкетки роздам, щоб ви подивилися, так? Наприклад, питання. З ким би ти залюбки пішов у кіно, театр, музей, виставку, так? І запитання, з ким би ти охоче відвідав чи відвідала дискотеку, боулінг, ковзанку, ігровий центр. Ну, здавалося, і там, і там розваги, але ні, прізвища тут є різні в цих запитаннях. Чому? Тому що і критерії різні, так? Так само ми обирали когось на роль старости, а когось на роль там організатора КВН. КВК і так далі. От, і також дуже важливо вказати необхідну кількість виборів. Так? Тобто обмежуємо, просимо вказати когось одного, не більше двох, не більше трьох.
тут є такий момент, що чим більше ми даємо можливість вказати людей, то ми ризикуємо отримати так звані випадкові вибори. Так? Коли пишуть, а обрав би всіх, хотів би з усіма разом іти в боулінг, там, чи на виставку, чи ще кудись. Так? От, але ж ми хочемо все ж таки виміряти, де, ну, тобто, де сильніші ці зв'язки, так? Де слабші, тому ми робимо певні обмеження. І так, наприклад, для групи 8-11 осіб у нас має бути не більше двох таких виборів, так? 12-16 не більше трьох, так? От, ну і, наприклад, 31-36 це вже максимум 7 таких обмежень, так? Тобто треба це враховувати, тому що якщо ми не накладаємо обмежень, ми ризикуємо отримати ось такі варіанти. От. Далі. Члени групи повинні чітко собі уявляти межі цієї групи. Ну, тобто це навчальна група, це клас, так? Чи це там, можливо, курс, якщо він невеличкий. От. І також опитування повинно зрозуміло проводитись сторонньою людиною, сторонньою для групи особою, для неупередженою, так, щоб вони довірялися. І тут, як ви знаєте, ну як ви розумієте, вже виходячи з методу, повну анонімність ми гарантувати не можемо, тому що тоді власне опитування буде втрачати сенс. Так? Але в результаті обробки даних, так, тобто ми оголошуємо там, наприклад, ми можемо загальні характеристики, які отримали по групі, оголосити, так, за якимись певними критеріями, якісь проблемні моменти. Ну, ось, наприклад, там, коли ми проводили соціометрію в класі моєї дочки, так, виявилося, що одна дівчинка ну, виявилась ну, фактично ізгоєм, тобто мало людей взагалі, вона отрималась, наприклад, два. Вибори взагалі там 13 чи що запитань, тобто окремо інформацію донесли до класного керівника. Ну, якби вона не здивувалася, навіть провелась роботу. Але так, да, тобто, ну коли оголошуються результати, треба думати, як і кому їх доносити, в якій формі. Це дуже важливо, тому що тут ну, ми не можемо дотримуватися анонімності як такої. Анонімність дотримується в процесі заповнення анкети, тобто треба забезпечити процес, щоб члени групи заповнювали це самостійно, ніхто не заглядав в анкети там, от, і так далі. От, безпосередньо, що стосується самої процедури, от, чого я вам розказую, можете це, якщо у вас є певні, поки ви мене слухаєте, можливо, у вас вже виникли такі думки, що так, у мене там в класі не все гаразд, із організацією, наприклад, свят, або там іще з чимось, або дуже часто конфлікти, або є група, яка скажімо, деструктивно взагалі поводить себе, да, як же що з цим робити. Ось, тому більш-менш так щодо методики проведення, тобто, якщо у нас дослідник стороння людина, він повинен підготуватися все ж таки, так, якось познайомитися з цим колективом, щоб визначити проблеми, проблему визначити мету цього дослідження і зорієнтуватися, які критерії він повинен застосовувати, так? От, він входить для цього в контакт з членами групи, ну, якось викликає довіру, щоб вони вже не лякалися його і не боялися відповідати на поставлені запитання. От, друга фаза безпосередньо саме опитування. Ми обов'язково проводимо інструктаж, як заповнювати цю анкетку. Якщо є обмеження, ми повідомляємо про них. От. І потім, да, потім, зрозуміло, це обробляємо і повідомляємо, робимо висновки, рекомендації, повідомляємо результати, по-перше, самим учасникам, самим люди, ну і тим людям, які можуть вплинути, організувати. От. Що повертаємося знову до соціологічного критерію. Так? Ми говорили про те, що фактично кожне запитання містить цей критерій, так? І він лежить в основі. Тобто, і ми говорили про те, що в основі аналізу, так, от у нас заповнена там одиничками матриця, соціоматриця, одиничками, ноликами, так, це є вибори, обрав, не обрав, так. І в основі лежать вибори одним членом колективу, іншого члена колективу. От, це може бути
у вигляді там письмового чи усного запитання. Що стосується цих критерій, вони можуть бути різними. Ви бачите, вони можуть бути комунікативними, так? Тобто спрямовані на з'ясування там симпатії чи антипатії, так? І можуть бути гностичними. Так? Також ось тут наведені приклади, так? Кого б ви обрали для, ну, там, наприклад, для організації там, новорічних свят, або хто, на вашу думку, обрав би вас, як ви очікуєте, так? Хто обрав би вас для написання спільного там проєкту, наприклад, курсового і так далі. От. Також вони можуть бути за характером виявлених взаємовідносин подвійні, які передбачають стосунки партнерства, рівності, там, з ким би ви разом погодилися йти в похід, жити разом в гуртожитку і так далі. От. І ординарні, які власне пов'язані з установленням ієрархічних стосунків, там, кого би хотіли бачити старостою вашої групи або організатором там, якихось заходів і так далі. От. І дуже важливо, за характером відповідей можуть бути і позитивні, і негативні вибори. Да? З ким би ви хотіли жити разом в гуртожитку, наприклад, і з ким би ви точно не погодилися жити в гуртожитку. І за кількістю відповідей це також дуже важливо використовувати і враховувати. Вони можуть бути непериметричні, тобто без обмеження кількості, а можуть бути параметричні або з чітким обмеженням числа відповідей. Ну, офіційні і неофіційні мається на увазі те, що стосується, скажімо, посад і визначення лідерів, так? От. І також дуже важливо, що можуть бути незважені і зважені. Ну, наприклад, незважені, просто перерахуйте набір прізвищ, так? І можуть бути зважені, коли ми запитуємо, там, з ким би разом ви хотіли, наприклад, сидіти на залі в першу чергу, в другу чергу, і тоді, коли ми рахуємо вибори, то тому, кого назвали в першу чергу, ми даємо 2 бали, в другу чергу – 1 бал. Або з ким би ви не хотіли в першу, даємо мінус 2, а в другу – там мінус 1, наприклад. Так? Зрозуміло, щоб враховувати, ну, якби, важливість, вагу. От, що стосується вимог до формулювань соціометричних критеріїв, так? Ми вже говорили про те, що всім членам групи межі групи мають бути обов'язково відомі, і цей список завжди є закритим, так? Не може бути хтось там з паралелі, наприклад, тобто один клас, значить один клас. От, зрозуміло, що вони мають формулюватися конкретно і точно запитання, так? Наприклад, якщо ми маємо запитання, з ким би ви хотіли разом працювати, тобто, ну що значить разом працювати, в якій ситуації, над чим працювати, який вид роботи, там, фізичний, розумовий, ще якийсь. Тобто треба уточнення. От. Також завжди це в будь-яких дослідженнях треба, щоб запитання були цікавими, так, і викликали певний інтерес у учасників нашої процедури. От. І критерії, власне, обов'язково нас включають якісь пропозиції по вибору або відхиленню конкретних членів групи. Зрозуміло, що вони мають практичну спрямованість і врешті-решт, за що я взагалі люблю соціологію, за її прикладну перетворювальну функцію, що обов'язково цей результат має покращити наше життя в цілому і діяльність конкретного, в даному випадку, діяльність конкретного колективу. От. І також в формулюваннях не повинно бути якихось невиправданих обмежень виборів, особливо за інтелектуальними, статевими, там, фізичними та іншими ознаками. Ну, це такі етичні вимоги. Ну, от приклад такої соціометричної картки чи анкети. Я вам ще ось так дам, ви можете подивитися, можете потім і залишити, в принципі, цього класу вже немає. От. Прізвища вам також не знайомі, тому можете подивитися приклад, да. І, власне кажучи, і кожне запитання, ви бачите, воно містить, є фактично критерії, так? Значить, ну, перший критерій, потім ми робили це, все зводили, так?
ось так от рахували соціоматрицю, також я вам запущу. Тут тільки на позитивних виборах основується описування, так? І, ну, якби фактично обмежень не ставили, по-моєму, в інструкції. От, написано, що це може бути лише одна людина, а може бути декілька, але не всі. Ну, щоб не писали, що всіх разом. От, і потім, це в нас були критерії симпатії, так? Перше питання – це просто симпатії, так? З ким у класі тобі найприємніше спілкуватися. Потім відвідування музей, театр, виставка, ну це ми їх так назвали. Потім за предметами. Щодо предметів було досить таки цікаво, тому що, ви знаєте, вас, мабуть, також рахують рейтинги в класі, так? Да. І ми, до речі, кажучи, коли підбили підсумки, ми вирахували такі самі рейтинги за результатами соціометрії. Ну і тут у нас запитання, ми бачимо, були типу, якби тобі довелося готувати спільну роботу, наприклад, МАН з алгебри, кого би ти обрала чи обрав у співавтори. Ну і так само з геометрії, фізики, хімії, біології і так далі. І ми бачимо, що тут прізвища зовсім різні, так, зрозуміло. І потім ми ще результати цих отриманих соціометричних рейтингів, так, або соціометричних статусів, ми їх називаємо кожної з особи, порівняли з об'єктивними рейтингами, які виводилися по оцінках, і вони, ну, майже співпали, там, плюс-мінус якісь там пару балів. Тобто ось таке порівняння, воно ще дає якби додаткову, ми говоримо, верифікацію інформації. Тобто на основі порівняння даних, отриманих різними способами, так, ми якби можемо визначити надійність цієї інформації, яка зафіксована. Ось. Ну і тут так само, ви бачите, окрім критеріїв щодо предметів, тут також є питання щодо організації КВК. Також інші види відпочинку, дискотека, боулінг, повзанка і кого б хотів бачити старостою класу. Ну, ось так виглядає, власне, соціоматриця. Ну, так, поглянете і можете запустити. Ви можете також це, таку процедуру зробити у себе в класі, тільки подумайте, ось, можливо, у вас зріють якісь питання, треба буде допомогти сформулювати там ці питання чи визначити критерії. Звертайтеся, цю анкетку я вам для прикладу можу скинути, якщо буде цікавість така. Ось. Значить, тут ми бачимо трошки інші запитання. Значить, ну, перше, аналогічно тим, які в анкеті. Ось тут друге, ви бачите, з обмеженнями, так? Тобто, оберіть не більше трьох прізвищ. І ці обмеження, вони викликані в першу чергу кількістю, так, усього колективу. Визначається не більше там двох, чи трьох, чи п'яти, можливо. От. І, відповідно, ті запитання, які стосуються можливих так званих гностичних виборів іншими особами, самої людини, так, які є дзеркальним я, ми називаємо це, так? От. І також, де ми визначаємо в першу чергу, в другу, і потім будемо їх зважувати, ці, присвоювати ваги ще, так? От. А в результаті, от у вас вже є один результат зображення результатів соціологічних даних, так, коли ми аналізуємо, підводимо підсумки, перше, що ми отримуємо ось таку соціометричну матрицю, яку ви тримаєте в руках. Так? Тобто це фактично матриця зв'язків, ось тут далі в мене є, квадратна, так? Тому що кількість. Одна й та сама кількість тих, хто обирає і кого обирають. І ми обов'язково в клітинках ставимо вибори. Ну, тут на прикладі є позитивні і негативні. Так? Якщо зважені, у нас може бути картинка, що там позитивні і негативні ж числа конкретні. І обов'язково підрахувати маргінали по стовпчиках, тобто отримані вибори, хто скільки отримав виборів. На основі цього визначається, власне, соціометричний статус кожної особи в цій групі. І віддані вибори, які показують, що, ну, говорячи просто, готовність людини, відкритість, так, і готовність до співпраці з членами колективу. Так? Ну, ось така простенька соціограма, ось трошки складніша. Так? Тут
коли ми намагаємося просторово зобразити, так, тобто точки – це конкретні індивіди або об'єкти, так, і стрілочки спрямовані – це хто кого обрав, якщо стрілочки з двох боків – це взаємний вибір, а пунктирні, наприклад, це негативний вибір, ми можемо позначати, так. Ось іще варіанти – це вже такі, тут ми бачимо так само червоні – негативні, зелені – позитивні вибори. От, і двосторонні, тобто чим більше в нас об'єктів, тим виходить більш навантажена ця матриця. Якщо ми аналізуємо, наприклад, дані, які ґрунтуються на аналізі соцмереж, там, де дуже багато цих зв'язків, у нас такі клуби виходять, от коли застосовуємо засоби візуалізації, то треба ще обирати, який краще підійде. Ось. І ось іще один такий граф, тобто на основі соціоматриць ми можемо ось такі соціограми, графіки будувати, на яких дуже часто візуально можна визначити, хто є. Ну, по-перше, ми бачимо, що? Ми бачимо, що в нас є три підструктури, да? Три підгрупи. От. Є в цих групах, можна визначити лідерів, тобто лідери – це ті, хто набрали найбільшу кількість виборів на себе, кого обрали найбільше, так? І, ну, от, наприклад, номер 13, да? Ось в цій групі я дивлюся, 16, так? Дуже тісно пов'язані зв'язками, так? Риси, які з'єднані, так? Це фактично зв'язки. І в нас є ті, яких ми називаємо ізгоями, це які номери, які не ввійшли до підгруп, наприклад, 26 чи 8, так, 26-й. Він нікого не обрав, його ніхто не обрав, так, так само. Ну і ось такі групи 24, 25, ну і 19, 20, так? Тобто соціограми дають можливість, якби побачити, більш наочно уявити структуру досліджуваного колективу. От. І третій спосіб, якби подання даних і те, що лежить в основі аналітики, це індекси, тобто конкретні кількісні характеристики. А соціометрія – це у нас кількісний метод, які дають можливість оцінити якісь характеристики і конкретних індивідів, і колективу в цілому. Так? От, тобто індекси ми можемо будувати індивідуальні або групові, відповідно. Так? Індивідуальні індекси базуються на визначенні соціометричного статусу, він лежить в основі, так? Тобто кількість, ну, в першу чергу, отриманих індивідом виборів по відношенню до максимально можливого, так? Оскільки він сам себе не обирає, максимально можливе – це на один менше, чим величина всього колективу. Так? Зрозуміло? Ось. Так само ми можемо аналізувати віддані індивідом вибори, так, так званий індекс позитивної експансивності, тобто скільки індивід, відношення того, скільки індивід віддав виборів, так би його така відкритість, я б сказала, так? Так само до кількості інших членів групи. От. Можна так само рахувати індекс негативної експансивності, до речі. Я тільки основні написала, їх набагато більше. Також можна підрахувати індекс концентрації взаємодії, так? Тут враховуються усі зв'язки, як або потоки інформації, скажімо, які він в собі концентрує, так і розповсюджує. От, також індекс позитивного чи негативного взаємозв'язку індивіда з іншими членами колективу. От, і також групові індекси, так, тобто найчастіше нам дуже важливо визначити згуртованість колективу, так? А і вони, коли, ну, якби побудований таким чином, що ми їх можемо рахувати там значення від 0 до 1 або в відсотковому вимірюванні, так, від 0 до 100. От, навряд чи ми отримаємо 100%, ну, якби, якщо ми отримаємо значення індексу 100%, так, то це означає, що або ми занадто велику кількість
або, скажімо, не поставили потрібних обмежень, так, у нас всі відповідали, там, хотів би бачити старостою всіх і так далі. От, забрали до всіх, тобто це ненормально. От, в принципі, десь там показник, наприклад, згуртованості 0,25, це вже свідчить про наявність якоїсь згуртованості, мінімально необхідної. От, тобто це відношення, зрозуміло, суми всіх позитивних виборів, так? Тому що згуртованість, в першу чергу, позитивні, до максимально можливої кількості виборів. Тобто тут у нас у знаменнику вже буде n помножити на n-1, так? Тому що одні обирають інших. N кількість членів колективу, наприклад, 30 помножити на 29, якщо 30 людей в колективі у нас, так? От. Так само ми можемо вираховувати таку характеристику, як індекс конфліктності, який також показує вираженість або ймовірність конфліктних ситуацій між членами колективу. От, так само рахується тільки на основі негативних виборів. От, індекс щільності, він показує, наскільки багато і наскільки тісними є зв'язки між членами колективу. От, тобто тут ми його рахуємо як кількість відданих виборів до максимально можливої кількості виборів у групі загалом. От, індекс референтності, тобто тут в основі лежить кількість взаємних виборів. Тобто якщо А обрав Б і Б обрав А так само. Так? От, підраховуємо. Ну і ступінь зв'язку з лідерами. От. Щодо можливостей обробки, якби ми робили це все вручну в моєму досвіді в Excel там, і так далі, але тим не менш дуже часто буває, що у нас кількість об'єктів набагато більша, і тому ми можемо застосовувати комп'ютерні програми обробки. Ну, от, власне, оця програма остання є в нас на факультеті, я знаю, студенти з нею працюють активно і навіть роблять аналіз даних соцмереж. Стосовно, ну, я вам вже сказала, що методи соціометрії лежать в основі також і сіткового аналізу. Так? Тобто, але, звісно, і вони також мають певні обмеження, наприклад, не більше такої-то кількості учасників, там тисяча осіб, і не більше, як, наприклад, 20 тисяч зв'язків можливо аналізувати. От. Але це вже стосується не безпосередньо соціометрії маленьких груп, а більш таких крупних спільнот. Ось. Якісь, можливо, у вас є запитання, чи виникли думки стосовно застосування соціометрії в ваших класах, наприклад, чи в колективах? Ну, я думаю, що, ну, особисто я хотіла провести в своєму класі такі, адже з 10 класу у нас були згуртовані 2 класи, і вже пройшло півроку. Звісно, хтось більше проявляє себе з тих, хто прийшов до нас, наша більшість, яка була на базі, скажімо так. Тому я думаю, це було дуже до речі у нас. Отже, у нас постійно немає, ну, постійного старості немає. Ніхто не відповідає, хто поведе. Так що, це, я думаю, що це було, ну, так, виділити когось. З такою цілею. Ну, треба сказати ще раз, що це кількісні методи, як сказала до цього Євгенія Олегівна, да, що ми отримуємо певні цифри, як просто натяк на те, що є проблема чи немає. Якщо вона є, ми маємо вже думати, як її вирішити, і, можливо, застосовувати якісь інші методи аналізу. Тобто це, ну, більш як діагностична, скажімо, процедура. І, власне кажучи, ну, для того, щоб вирішити якусь конкретну проблему, треба продумати критерії, да? Тобто в яких ситуаціях от ви відчуваєте цю, ну, брак, скажімо, якоїсь гуртованості, так? Тобто в яких конкретних, там, навчанні чи в організації свят, чи ще якихось заходів, чи просто взаємодія, там, я захворіла, прийшліть мені хтось домашні завдання, пишете групу, ніхто не шле. До речі, Катя, коли напишеш особисто, там, Валя прийшли мені, вона прийшла, так? Ось такі є. Ну, у нас в 5-му класі, в 8-му, по кілька разів
На рік проводилися такі опити? У нас на 8-му також. А де? А так, кожного року проводяться, і після цього були випадки, коли групу дітей вели до психолога і велися з ними бесіди. Ну там рано було проведено. В результаті цього опитування, так, можливо, так, опитування були анонімними і це завжди анонімними. Не дай відносно анонімними. І це завжди було питання, типу, ну найчастіше це хто вам симпатизує, з ким ви дружите, там, ну, про взаємодію. У нас також соціальний педагог проводив таке опитування, потім дані відповіді збиралися, він їх аналізував, і кожна дитина, яка була цікава, приходила до психолога, і вона йому розповідала, скільки людей обрало позитивне та негативного відношення. Ну, і на базі цього потім мусив висіти. Але як я помітила, дуже мало дітей приходило. Тобто ніхто ніби не довіряє цьому з тих, хто не розуміє, як це все виконується. І вони навіть... Вони не відчувають анонімності, так? І вони боялися приходити. Ну, в нас проводили щось подібне в межах школи. У нас педагог організатор. Ну, були питання, типу, вас там задовольняє, як вчителі вас викладають. Ну, щось такого. Але дуже мало людей. Пишіть своє прізвище і клас. І зразу до директора слідувши не ходіться. І поставте після рік. Але мало хто був зацікавлений з цього, не мало хто приймав участь цього питання. А через що, як ви думаєте? Просто мали сумніви щодо анонімності? Чи можливо просто не готовча робота була? Тут було навряд питання анонімності, їх так сильно полювало. Напевно, просто не було цікаво, не було заохочення, може, напевно, було сформульовані запитання. А можливо, на початку, їм дуже добре зрозуміли, пояснили мету. Ну там так було, теж такі питання, чи ви палите? Ну, у вас ми так все були. Якщо ви бажаєте, я вам можу анкету там скинути чи мені. Добре. Нема більш запитань? Я дякую.